вітання усім, хто цій порі разом із нами. На календарі 6 березня, п'ятниця. У студії працює Світлана Бубуцька. Якими подіями запам'ятався сьогоднішній день, уже знають мої колеги. Тож далі дивіться про таке. Урочистий захід, вшанування Кобзаря, жіноче свято, традиція чи необхідність. 206-ту річницю з дня народження великого Кобзаря урочисто відзначили в Ужгороді. До пам'ятника Тарасу Шевченку на площі Народній представники влади, духовенства і громадськості поклали квіти. Звучали уривки віршів та пісень національного героя України. Так стартували Шевченківські дні в обласному центрі. Покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченкові на площі Народній вшанували 206-ту річницю від дня народження великого Кобзаря. Прийшли вшанувати сьогодні нашого великого, геніального письменника, поета Тараса Шевченка. Такі особистості народжуються дуже рідко. Дякуємо, що він у нас з нами був, є і буде. Поет, який вніс вагомий внесок в розбудову нашої незалежної держави. Людина, яка багато своєю творчістю зробила для того, що ми зараз маємо вільну незалежну Україну. Людину, яка все своє життя боролася за незалежність України, яка пропагувала українське слово, українську мову, якого я дуже-дуже любила і люблю читати його поезії, твори. Ну, саме з цією метою, щоб вшанувати його пам'ять. А також читали вірші Тараса Шевченка, співали його пісні під акомпанемент бандури та під супровід оркестра, цитували частину вистави про Кобзаря, прем'єра якої відбудеться 9 березня. Хоч не одне слово, та про Україну мені заспівай. Душа поетова святая, жива в святих його речах. Думи душу осідають і капають сльози. І хочеться сповідатись, серце розповити. І хочеться, Боже милий, як хочеться жити. Так стартували Шевченківські дні в Ужгороді. Програма святкування насичена. Практично в кожному освітньому та культурному закладі передбачені заходи, а також заплановані різні акції в центрі міста. Із Закарпатської інфекційної лікарні виписали всіх, у кого підозрювали коронавірус. Про це на брифінгу розповів виконувач обов'язків директора обласної клінічної інфекційної лікарні Закарпатської обласної ради Мар'ян Мальчицький. Зі слів Мальчицького, із Закарпатської обласної інфекційної лікарні виписали усіх, хто перебував на карантині чи обсервації через підозру на коронавірус COVID-19. Зокрема, у сімейної пари, яка мала ознаки захворювання, підтверджена інша вірусна інфекція. Чоловік та жінка уже одужали. У Дебрецені виявили третій випадок коронавірусу. Це угорець, який нещодавно повернувся з Мілану. Урядовий вебсайт підтвердив третій випадок вірусу COVID-19 в Угорщині. За офіційною інформацією, чоловік регулярно подорожує між Міланом та рідним Дебреценом. Останній раз він повернувся додому літаком 29 лютого і під час перевірки в аеропорті в нього не виявили підвищеної температури. Однак пізніше йому стало зле. Він звернувся до лікарні, де пройшов тест на коронавірус. Тест показав позитивний результат. Урядовий портал повідомив, що у п'ятницю буде надано більше інформації. За непідтвердженою інформацією, чоловіка вже перевезли до Будапешта. На Закарпатті госпіталізували жінку з підозрою на коронавірус. Тест-системи в область так і не надійшли, попри заяви виконувача обов'язків голови ОДА Олексія Гетманенка. Ще минулого тижня представник влади говорив, що будуть готові обсерваційні приміщення та тест-системи. Однак цього так і не сталося. Вчора ввечері до обласної інфекційної лікарні доставили жінку з високою температурою. 2 березня вона повернулася з Італії, була у туристичному турі. Наразі стан пацієнтки стабільний, підвищеної температури тіла немає. Контактні особи знаходяться на домашній обсервації під контролем епідеміологів.
Ситуація з коронавірусом в Україні і далі залишатиметься стабільно безпечною, якщо кожен пам'ятатиме про основні правила задля уникнення цієї недуги, переконують фахівці. Не панікувати та не розповсюджувати чутки, якщо захворів, сидіти вдома та не займатися самолікуванням. Оскільки за симптоматикою коронавірус нічим не відрізняється від інших вірусних хвороб, то важливо одразу звернутися до лікаря. Детальніше у сюжеті. Найбільш розповсюджені симптоми коронавірусу – це лихоманка, сухий кашель та відчуття втоми, стверджує Всесвітня організація охорони здоров'я. На основі майже 56 тисяч лабораторно підтверджених випадків зробили такі висновки. Лихоманку, підвищення температури тіла фіксували у 88% випадків. На сухий кашель скаржились 68%, втому – 38%, вологий кашель – 33,5%, ускладнене дихання – 18,5%, біль у горлі – 14%, головний біль – 13,5%, біль у м'язах – 15%, озноб – 11,5%, нудоту та блювання – 5%, закладеність носа – 4,5%, діарею – 4%. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, хворобу легко переносить 80% людей. Серйозно захворіє лише один із п'яти. Нові дані показують, що летальність від коронавірусу може становити 1,5%. Деякі інфікуються, але не мають жодних симптомів. Такі випадки фіксують переважно у дітей. Найчастіше важкі форми хвороби спостерігаються у літніх людей та людей, які мають проблеми зі здоров'ям. Наприклад, найтяжче хворіють люди з діабетом, серцево-судинними проблемами та високим кров'яним тиском. Так, наприклад, летальність людей віком 80 років та вище складає майже 15%. Ну, а люди молодші 40 років хворіють всього 0,2%. Ну, а у дітей до 9 років жодних летальних випадків поки не зафіксовано. Чоловіки також мають вищі ризики померти, ніж жінки – 4,7% та 2,8% відповідно. Якщо ви хочете знизити свої ризики заразитися, то варто дотримуватися рекомендацій – мити руки, уникати місць скупчення людей та стежити за власним здоров'ям, зокрема хронічними хворобами. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я наголошують – здоровим людям без ознак грипу не варто носити медичні маски. Вони не захистять вас від вірусу. Маски рекомендовані людям, які вже мають ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій, тим, хто турбується про хвору людину, та медичним працівникам. Представники МОЗ наголошують, що ви не ризикуєте інфікуватись, якщо просто мешкаєте в одному багатоповерховому будинку, користуєтесь одним ліфтом чи просто зустрілися в під'їзді з інфікованим. Що робити, якщо з'явились симптоми, схожі на коронавірус? Міністерство охорони здоров'я радить спершу звертатись до свого сімейного лікаря. Це не обов'язково має бути особистий візит. Ви можете йому зателефонувати або написати повідомлення у месенджері. Якщо у вас немає сімейного лікаря, то варто звертатись на гарячу лінію Національної служби здоров'я України, де вас скерують та порадять, що робити, за номером 1677. Ще три країни – Камерун, Ватикан і Сербія – повідомили, що зафіксували перші випадки зараження новим коронавірусом. У Камеруні, за повідомленням Міністерства охорони здоров'я країни, інфікованим виявився 58-річний громадянин Франції, який приїхав до столиці Аунде 24 лютого. У Ватикані коронавірус виявили у пацієнта місцевого шпиталю ще в четвер, 5 березня. У Сербії коронавірусом інфікувався 43-річний чоловік, який до цього був у Будапешті, столиці Угорщини. За словами міністра охорони здоров'я країни Златібора Лончара, стан зараженого задовільний. Німецький авіаперевізник Луфтганза до кінця березня скасовує тисячі рейсів через коронавірус. Таке рішення прийняли через загрозу зараження і через зниження кількості подорожувальників. А у Віфлеємі з міркувань безпеки призупиняють роботу церкви та мечеті, тоді як в Ірані обмежують внутрішні подорожі країною. Автобуси Ужгородського муніципального транспорту щоночі дезінфікуватимуть. У такий спосіб міська рада прагне мінімізувати загрозу розповсюдження смертельного вірусу. В обласному центрі розпочали профілактику коронавірусу. Вночі 5 березня працівники комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт» провели повну дезінфекцію автобусів. Таке розпорядження видало керівництво міської ради. Відтепер щодня 20 електронів оброблятимуть спеціальним дезінфікуючим засобом, який використовують у медичних закладах. У такий спосіб мінімізується загроза підчепити смертельну хворобу у громадському транспорті. До слова, цю ініціативу обіцяли запозичити і приватні перевізники. Як зовнішні
мийки, так і внутрішні в салоні здійснюються постійно. Ну і додатково для запобігання різних гострих респіраторних захворювань, різних інфекцій, ми обробляємо зараз автобуси спеціальними засобами, які отримали від органів міської влади, які нам передали їх, і відповідно, які є ефективні, набагато сильніші і допомагають там вбити різні віруси, бактерії. Працівники поліції спільно з прикордонниками в помешканні жителів Великоберезнянщини виявили групу нелегальних мігрантів. 6 чоловіків, ймовірно, громадяни Шрі-Ланки, перебували в будинку двох місцевих жителів 58 та 35 років. Закарпатці утримували нелегалів з метою подальшого їх переправлення до країн Європейського Союзу, за що повинні були отримати грошову винагороду. Наразі всіх фігурантів доставлено до місцевого відділку поліції та розпочато кримінальне провадження. Чеський уряд спростить можливість отримання громадянства для закарпатців. Про це повідомляють закарпатські ЗМІ. Уряд Чехії розглядає закон, який дозволяє нащадкам чехословацьких громадян отримати громадянство за спрощеною процедурою. Якщо закон набуде чинності, претенденти на чеське громадянство можуть його отримати на підставі документу, який підтверджує втрату чеського або чехословацького громадянства одним із батьків або ж дідусем чи бабусею. Нічний інцидент в Ужгороді. На вулиці Берчині невідомі застрелили собаку. Подія сталася 5 березня близько 10-ї години вечора. У мережі Фейсбук користувачі поширюють фото вбитої собаки і додають: із зовнішнього вигляду тварини видно, що вона домашня. Що стало причиною такого вчинку, наразі невідомо. На Хущині біля Вишківського мосту невідомі всіяли дорогу купою сміття. Відповідну публікацію в соцмережі Facebook оприлюднив місцевий житель. В Україні знову запрацюють автоматичні фіксатори швидкості. У МВС повідомили, що вже найближчими днями презентують систему, яка автоматично фіксуватиме перевищення швидкості і надсилатиме водіям штрафи. Муніципали чинили перешкоду усуванню витіку газу у Мукачеві. Мотивували тим, що нібито порушують правила благоустрою міста. Про безпеку чомусь не згадали. Про це розповіли нашим кореспондентам місцеві жителі. У Мукачеві на вулиці Пушкіна стався витік газу. На лінію 102 надійшло повідомлення про цей випадок. На місце прибули працівники газової служби. Також приїхали і працівники муніципальної поліції, міліції, інспекції, які забороняли усувати надзвичайну ситуацію, посилаючись на те, що ліквідація витоку – це порушення правил благоустрою міста. Пізніше у мережі Facebook начальник муніципальної поліції В'ячеслав Роман ситуацію прокоментував так. Газовики не усували аварію, а робили планові роботи без відповідних дозволів і ще при цьому створили аварійну ситуацію, перебивши водогін. І додав, ось що відбувається, коли приватні компанії займаються самоуправством на комунальні землі без погодження відповідних підрозділів міськради. В Ужгороді міська влада дбає про якість та комфорт пасажирських перевезень. Спеціальна комісія перевірила стан маршруток. Відтак стало зрозуміло, 34 автобуси не відповідають санітарним вимогам, 49 мають технічні недоліки, а до 43 автобусів є незначні зауваження. Це фахівці виявили під час візуальної перевірки технічного стану автобусів, що курсують Ужгородом. Робоча група рекомендувала зняти з обслуговування маршрутів понад 50 автобусів та не використовувати транспорт нижче екологічного рівня Євро-2. На виправлення недоліків міський голова Ужгорода Богдан Андрієв дав перевізникам часу до 2 квітня. Наразі на маршрутах міста курсує вже біля 20 електронів. Це 100-місні сучасні автобуси. І для того, щоб підвищувати постійно якість надання послуг та для комфорту мешканців міста, ми маємо проводити ще іншу частину цієї роботи. Це з маршрутів міста знімати маломісті, морально та технічно застарілі транспортні засоби. До 8 березня на Закарпатті запустять кілька додаткових потягів. Загалом по Україні запустять 22 додаткові потяги. Як зазначається у повідомленні «Укрзалізниці», на Закарпатті додатково пустять 4 потяги – з Києва до Ужгорода, Івано-Франківська до Рахова та з Одеси на Ужгород.
Сьогодні Міжнародний жіночий день часто називають відголоссям радянських часів. У той же час, попри декомунізацію, 8 березня в нашій країні все ще залишається вихідним днем. Наші журналісти спробували розібратися в історії свята і його сутності, а також опитали мукачівців, чи варто, на їх думку, його відзначати. Більше в сюжеті Ярини Маркіл. Хоч погода на вулиці радше осіння, але прийшла весна. А отже, і 8 березня не за горами. Тому ми вирішили з'ясувати, що ж про це свято думають чоловіки, які подарунки є найприємнішими мукачівкам та що дарувати не варто, дізнаєтесь просто зараз. Обов'язково треба внимання звертати на жіночок. Всіх, як маленької, так до великої. То обов'язково. Я вважаю, що це більше свято Савка, але дівчини привикли. Увага, подарунки. І нам вечором увага, і подарунки. Так що да. Чому б і ні? Звісно. Чому? А вам неприємно, коли вас поздравляють? Ну, так тому і моє ж неприємно. Я вважаю, що нормально, женський праздник. Жену 40 ще. Розбиченьки, що чоловік? Ноль. Так, їсти, постирати, зустрічати вдома. Звісно. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте ви 8 березня? Обов'язково. Обязательно, но как без этого? И День матери будем святкувати обов'язково. Я то, ну, святкую, але мене чоловік за границю, я не можу вам сказати, буду я святкувати його чи не буду, але і я працюю в той день, так що я не думаю, що я дуже прямо святкую гарно на роботі. Тож, як бачимо, практично всі опитані респонденти за святкування 8 березня. Однак хотілося б спростувати міф щодо його сутності. Роками це свято вважали радянським і ототожнювали з Днем слабої статі. І останніми роками поставало питання щодо його декомунізації в нашій країні. Так, Україна і справді успадкувала його з СРСР. Однак справжня історія жіночого дня почалася 8 березня 1857 року, коли працівниці нью-йоркських фабрик вийшли на демонстрацію за жіночі права через надто важкі умови праці. А в 1910 році на конференції у Копенгагені німкиня Клара Цеткін запропонувала відзначати 8 березня як Міжнародний день прав жінок. А отже, СРСР не є його ініціатором. Міжнародний день жінок досі несе у собі саме День рівності, а не каблуків, квітів і подарунків. Хоча прекрасні половині статі їх приємно приймати, адже це традиція, що тягнеться роками. Тому ми спитали краянок, що ж вони б хотіли отримати в подарунок на 8 березня. Найприємніше для жінок – це квіти. Взагалі подарок – це є подарок, це все для душі. Так що, якщо це дарить муж або дарить любимий, значить, він, мабуть, думає, він знає, що можна подарити, правда? Вот. Ну, я думаю, що найоптимальний варіант, найдушевніше – і найприємніше – це, звісно, цвіти. Один цвіток – і вже є весна, і вже є праздник. Ну, я враховую, що кожен подарунок буде приємний, навіть якщо зроблений своїми руками. Ну, можна подарувати якісь там абонементи на різні процедури або букет якийсь. Ну, це приємно, квіти завжди. Ну, взагалі тюльпани – це для мене асоціюється завжди з весною, тобто це найкращий подарунок. Щоб ми були здорові, щасливі, мира і, звісно, цвіточок, який би все хотіло, ні? Кожній жінці хочеться. Та й ми вже такі постарші та ласки. Більше нічого. Попросили ми дівчат дати ще кілька порад чоловікам. Чого дарувати в цей день не варто. Що саме не варто дарувати – це кружки з фотографією дівчини. Це вже пройшлий вік і не потрібно це робити. Якісь битові такі штуки, навіть не можу, там кастрюлі, якісь там, ну не знаю, якісь колготи. Особливо на 8 березня люблять чоловіки там сковородки дарувати, ну такі побутову техніку – це не варто дарувати жінкам. До речі, всі чоловіки, яких ми опитали, теж сказали, що посуд та інші побутові речі – це погана ідея для подарунку. І це не може не радувати. Лучше всього, звісно, цвіти, але це додаток. А основне – парфуми. Квіти. А ще? Ну, посмішку. Перше очі – то кохання, друге – внимання, цвіти і увагу. Дуже увагу потрібно. І слухати їх потрібно. Бо всі мужики думають, знаєте що? Отакий контингент мужиків думають так. Що вони всі розумні. А я все казав, що жіночка набагато розумніша, як мужики. Просто гордість мужського не дозволить собі таке сказати. Змієте? І за то треба їх поважати, любити, цінити. Тому, шановні чоловіки, дослухайтеся порад і пам'ятайте, що в жіночій слабкості – її мудрість, в її красі й жіночності – її сила, в її турботі – її любов. Тому і ви їх любіть, цінуйте і бережіть, як зіницю ока. Адже жінка – це дорогоцінний скарб.
Цього року 8 березня припадає на неділю, а отже вихідний переноситься на понеділок і українці відпочиватимуть 3 дні поспіль. Ну а на Тячівщині вже запанувала святкова атмосфера. Тут жіночі колективи вітали у передсвяткові дні представники влади і дарували приємні подарунки. Далі більше. Вже в повітрі пахне весною і святом, адже наближається 8 березня. Кожній представниці прекрасної статі є приємною увага в цей день і подарунки. Щорічно є традиція вітання жінок Тячівщини та Рахівщини від народного депутата України Василя Петьовки. Колектив Терисвянського ДНЗ «Веселка» привітали від імені депутата його представники. А насправді це тільки, ви знаєте, міраж, насправді все багато чого. Да? Основа тримається, в принципі, в сім'ях на вас, як і в суспільстві. Що сім'я? А жінка що? Да, ви просто віддаєте, що даєте нам можливість так, почувати себе сильними, від себе особисто, від команди Василя Васильовича Петьовки, народного депутата, привітати вас з прийдешнім святом весни, побажати вам в першу чергу здоров'я, Божої благодаті, успіхів у роботі, родину, затишку, миру нам всім, ну а вам ще й терпіння. Так, ми дуже раді і дякуємо Василю Васильовичу за приємні моменти, бо їх мало у житті, на жаль. Ну, не так склалося, що всі є мамами або, можливо, в майбутньому стануть мамами. А жінками ми є всі, так? І тому приємні моменти, хвилини радості, позитиву, коли дарують квіти. Якраз пробудження весни, і це прояв тих подарунків, тої любові, турботи до жінок. Вітали передсвяткові дні жіночі колективи Тячівської районної лікарні та Тячівської станції екстреної медичної допомоги пункту села міського типу Тересва. Очередний раз, да? Ну, не знати, який раз привітати святом весни, святом жінки, побажати вам здоров'я, успіхів, побільше вам доброзичливих, добродушних. І коли ви описуєте пацієнтів здорових? Вдячних. Ну, сім'ї, щоб завжди у вас планував спокій, достаток, любов, порозуміння. І від Василя Васильовича прийміть найщирі привітання, подаруночки. Жінки завжди то гарна половина нашого суспільства. І я вважаю, що ми заслуговуємо на побажання добра і всього-всього. Завдячуємо нашому народному депутату Василю Васильовичу Петьовці за підтримку нашого колективу, за взаєморозуміння. Він завжди до нас відноситься з великою повагою, вислуховує нас. І взагалі дуже приємно, що він нас чує. Це вже роки, так що ми йому дуже вдячні і дійсно низький йому поклон. Свято весни, бажаю вам в першу чергу здоров'я. Бо, мабуть, так як ви не знаєте ціну здоров'я, мабуть, ніхто не знає. Дякують за привітання до свята і самі вітають жінок. Я хочу подякувати Василю Васильовичу Петьовку від колективу амбулаторії загальної практики сімейної медицини за привітання, які в нас бувають кожного року. А зараз я хочу всіх жінок привітати із 8 березнем, побажати здоров'я, щастя, також нашому колективу, також нашій адміністрації жінкам. Хай завжди в них буде жіноче щастя, здоров'я, добробут, мир та злагода. На цю мить у мене все. І вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Державні кошти, ефективне використання, гаджетоманія, користь чи шкода? Таким був інформаційний випуск новин цього дня. Дякую за увагу. У студії працювала Світлана Бабуська. Щиро бажаю кожному з вас хороших вихідних, ну а представницям прекрасної половини людства на додачу ще й море уваги та подарунків. До зустрічі!